На всі 100. 100% енергії ранку до редакції Українське радіо Миколаїв звернулись вчителі, яких відправляють на самоізоляцію, які при цьому продовжують дистанційно навчати дітей, і яким пообіцяли заплатити тільки 50 або 60% зарплатні. Наскільки це виправдано закону, будемо сьогодні дізнаватись разом з гостем нашого нашої студії, нашого українського радіо Миколаїв, юристом Дмитром Слободзюніком. Пане Дмитро, я вітаю вас у нашій студії. Добрий Пропоную одразу ж прослухати коментар. Бо це питання ми ще поставили начальниці управління освіти Миколаївської міської ради Гані Личко. Що вона сказала з цього приводу? Далі слухайте. Ті, хто продовжують навчати дітей, вони працюють у нас дистанційно, отримують заробітну плату в повному обсязі. Ті, хто у нас перебуває на самоізоляції, на лікарняному і мають дещо гірший стан самопочуття, тобто не проводять заняття дистанційно, то відповідно отримують 50% відповідно до нормативної бази Мінсусполіти. Але знову ж таки, в кожного закладу певна своя ситуація. Загальну тенденцію я вам озвучила. Нагадаю, що шановні слухачі, ви мали нагоду щойно прослухати коментар від начальниці управління освіти Миколаївської міської ради Ганни Личко з приводу того, як будуть отримувати вчителі зарплатню, якщо вони знаходяться на самоізоляції та навчають дистанційно. Але ось тут питання. Мені здається, що ось, пане Дмитро, чи здалося вам так само, як і мені, чи ні? Що трохи змішали все: самоізоляцію, дистанційне навчання, тобто самоізоляція, а, і мені здається, самоізоляція навіть і лікарняний, правильно? Тобто, людина може хворіти і бути на лікарняному, а людина може знаходитись в самоізоляції, тому що вона мала контакт з хворим на коронавірусну інфекцію covid 19 але при цьому бути здоровою, продовжувати навчати дітей. Ну, я згодна з тим, що зараз все змішують. Тому що люди вибирають для себе ті поняття, які, на їх думку, є для них більш зручними, і це відбувалося від початку запровадження карантину. Все, що можна було, змішали, і важко цього зрозуміти. Особисто я, коли почув про 50-60%, в мене така думка виникла, що не вже знову. Тому що такі вже ситуації виникали. Люди теж хвилювалися з цього приводу, і саме цифра 60% вона бралася з того, що коли розпочався карантин, ще не було тих механізмів, які є зараз в законодавстві, і саме зміни в Кодексі законів про працю щодо дистанційної можливості виконання трудових обов'язків. І тоді казали, що потрібно вводити режим простої на тих чи інших підприємствах, установах, організаціях, і законом передбачено, що оплата повинна бути не менше, ніж дві третини. Ну, тобто приблизно десь 60% так і є. І люди про це казали, хвилювалися, але начебто ми це. Пережили. На даний момент ситуація наступна, що знову ж таки інформацію якось дали, кожна людина сприйняла, як її могла. Але, як зазначила пані Ганна Личко, що дійсно в кожній школі може бути окрема ситуація і можуть установлюватися якісь певні особливості. Тому я думаю, що треба трошки з цим розібратися. Ми ж якраз для цього ми з вами сьогодні так. тут і зібралися. Якщо коротко сказати про е, режим простої, то він дійсно може вводитись, але що саме головне потрібно пам'ятати, що це ті обставини, під час яких неможливо виконувати свої трудові обов'язки. Кожна школа може до цього прибігти, але з врахуванням того, що зараз внесені зміни до Кодексу законів про працю щодо можливості дистанційного виконання своїх трудових трудових обов'язків, в тому числі і надомно, І освітня послуга, яку надають школи, вона також може надаватися за рахунок сучасних технологій. Тому я думаю, що до цього не варто. Користуватися саме цими методами. І тому тут о, варто чітко розрізняти питання, коли ми працюємо віддалено, а коли в нас дійсно є самоізоляція. І самоізоляція зараз також вона включена до переліку статусу. Але по суті, коли ми працюємо зараз дистанційно і самоізолюємося, це ж зараз ось ці подняття, вони теж знаходяться дуже поруч. Вони знаходяться поруч, тому що всім потрібно сидіти вдома. Але якщо в мене самоізоляція, то це зовсім не означає, що я повинен під час самоізоляції виконувати трудові обов'язки. А якщо я працюю дистанційно, то я повинен в тих межах, які я визначив безпосередньо. З роботодавцем виконувати свою трудову функцію. Таким, ну, мабуть, позитивом в цьому є те, що зараз самоізоляцію віднесли до страхових випадків, і щоб так було простіше нашим слухачам, що її прирівняли до лікарняного. Тобто, якщо є необхідність самоізолюватися, то людина може отримувати лікарняний листок і перебувати на законних підставах і отримувати виплати від фонду соціальних виплат. Я так розумію, що ці виплати вони якраз вже нараховуються, якщо людина знаходиться в самоізоляції, саме на лікарняному, тобто вона не продовжує працювати, а саме береже і стежить за своїм здоров'ям або відновлюється, ну. то мають бути, ну скажімо так, відсоток тих виплат, скільки людина має вже стажу досвіду, правильно? Так. Але тут слід пам'ятати, що самоізоляція, вона дійсно, так як ви зазначили, що для неї повинні існувати певні передумови, що людина повинна бути в самоізоляції, якщо в неї є підозра на хворобу коронавірусу, тому що вона контактувала з хворими, або повернулася з країн, де є сплеск цієї хвороби, і вона ще чекає тесту на результат, чи є в неї ця хвороба, чи немає. І Ця самоізоляція, незважаючи на те, що людина знаходиться вдома, вона повинна відбуватися під наглядом лікаря, і лікар може на цей період самоізоляції скласти всі необхідні документи, щоб дійсно. Цю ситуацію можна було віднести до страхового випадку відповідно до законодавства, і тоді людина буде отримувати належну її виплату в тому розмірі, який безпосередньо передбачено законодавством. Але якщо між роботодавцем та працівником визначено умови віддаленої роботи, то вони також повинні про щось домовитися під час коли людина починає працювати дистанційно, тому що це зміна істотних умов праці. І законодавством передбачено, що роботодавець може самостійно змінювати істотні умови праці, але, попередивши про це працівника, щонайменше за два місяці І працівник має погодитись чи ні, правильно? Так, ну якщо без погодження, це потрібно почекати два місяці. Якщо потрібно більш терміново, то працівник повинен на ці умови погодитись і. В такій згоді між роботодавцем і працівником також встановлюється і розмір оплати. Тобто, якщо було досягнуто згоди, що дійсно там об'єм роботи буде менший, встановлено що оплата, наприклад, буде по година щодо фактично відпрацьованого часу, то тоді дійсно оплата може бути меншою, 50 і 30% 80%. тобто в кожному випадку може бути різний розмір оплати праці. Але якщо цього не відбулося, то вони просто домовилися про те, що відбувається віддалена робота, то значить, що оплата праці вона зберігається в тому розмірі, який був встановлений, якщо іншого навіть там не передбачено. навіть якщо перебачено. людина просто ходила там до офісу або до тієї школи, якщо ми кажемо конкретно про ситуацію з вчителями на роботу, правильно? Так, правильно, Незважаючи на те, де вона працює, там в приватній сфері чи Щось там з державної сфери, чи школа, будь-який заклад, установа, організація. Якщо під час того, коли наказом керівника встановлювалася ця дистанційна робота для конкретного працівника за її згодою, не було досягнуто згоди там щодо меншої оплати праці стосовно відпрацьованого часу, то вони продовжують працювати на тих самих умовах, які були встановлені для звичайної роботи. Але насправді мені здається, що це дуже і стресова ситуація, як для вчителів, так і для дітей та їх батьків. І, в принципі, керівники навіть дещо вони економлять, коли людина знаходиться на дистанційній роботі, на самоізоляції, ось коли якраз ця самоізоляція не дорівнює лікарняному, а дорівнює роботі, так? що людина використовує свою електроенергію. Діти та батьки їх, хто вже як робить домашнє завдання, можуть надсилати після п'ятої, шостої, восьмої, десятої інколи навіть години. І в школі трохи ж інакша ситуація. Тобто, а, все це ну я ось не знаю, хто навіть на кому зекономить у такому випадку. Ну, звичайно, мені здається, все ж таки більше зекономить роботодавець, тому що ресурси, які б працівник використовує безпосередньо під час виконання трудових обов'язків, вони не можуть використовуватися. Він використовує ті ресурси, які в нього наявні вдома. Але знову ж таки, законодавством передбачено, що. Роботодавець повинен компенсувати ці витрати амортизаційні, наприклад, за використання тих чи іншого там остаткування, обладнання, які використовує працівник під час надомної роботи. Ну, стосовно того, як це буде відбуватися на практиці, дуже важко сказати. Я можу сказати, що ну, мало хто дійсно буде вдаватися до таких ситуацій, тим паче, все, що стосується працівників освітньої сфери, тому що зараз виникає питання стосовно того, що взагалі чи вистачить коштів виплачувати той розмір заробітної плати, який встановлений, тому що спілкуючись там з діючим міським головою, він зазначив, що на даний момент є дефіцит місцевого бюджету стосовно саме виплат заробітної плати працівникам, тому що з 1 вересня розмір мінімальної заробітної плати Подивиш, збільшився. Так. А виплачувати фактично нема з чого, тому що певна кількість коштів була витрачена саме на, на якісь. Ситуації стосовно того, щоб покращувати ситуацію щодо карантину, і ось то... якраз ті моменти, коли бюджет постійно кудись перекидують, і щось десь втрачається. Але я думаю, що комусь це звісно відомо. Але ось таким звичайним людям, так які не працюють безпосередньо з цим бюджетом, не мають, скажімо так, нагоди доторкнутися, ось у тому вигляді, в якому його подають, одразу і потім перекидуються, дуже насправді складно зрозуміти. Куди потім діваються ці кошти. Ну, це дійсно складно, тому я вважаю, що кожне повідомлення наших очільників або наших державних службовців, воно повинно бути максимально простою мовою і сприйматися максимально однозначно, тому що люди, зважаючи від професії, вони сприймають інформацію так, як її подають. Якщо кажуть, ми вас відправляємо на самоізоляцію і будемо оплачувати 60%. І люди думають, що дійсно так це і буде, і це буде стосуватися кожного, зважаючи від того, як воно фактично буде відбуватися далі. Але це може бути віддалений режим. Роботи тому питань не буде виникати, тому що якщо керівник управління освіти Миколаївської міської ради зазначив, що ті, хто будуть працювати в віддаленому режимі, для них буде зберігатися оплата праці в розмірі 100%. Тому. Я думаю, що певно таку однозначність зараз ми внесемо в голови наших слухачів, і буде зрозуміло, що для тих, хто не перебуває на самоізоляції, тобто в нього не виник той самий страховий випадок, оплата праці буде 100%, тому хвилюватися не потрібно. Насправді тут ось мої читачі в соцмережах я проводила опитування, поділилися, скажімо так, на два табори. Так, перший табір думає, що е якщо людина знаходиться на самоізоляції, вона працює, і їй будуть платити 50 там, 60 відсотків, вони думають, ну добре, хоча б хоч щось будуть платити. А ось інший другий табір він вважає навпаки, що е як це я працюю набагато більше, я б хотіла ще якісь доплати. Ось такий момент. Ну, це було завжди так. Є люди, які. Радіють чомусь малому, є люди, які хочуть чогось більшого, тому тут дуже складно якось внести ясність в цьому питанні. Однак я думаю, що все, що прямо передбачено законодавством, то дійсно буде максимально намагатися влади дотримуватися. Дійсно, будуть певні такі нюанси стосовно тих ж самих компенсацій або доплат. І все це перш за все пов'язано з дефіцитом бюджету, який існує в нашій країні. Однак все, що стосується тих людей, які будуть радіти малому, я думаю, що для них питань точно не буде виникати. І зараз є проблема з працевлаштуванням, ринком зайнятості, тому сам Люди факт, тримаються за свою роботу. Так, сам факт того, що в них є робота, і навіть, можливо, менша оплата, як з певних підстав, які можуть бути, це також є непогано. Отже, я, пане Дмитро, я пропоную зробити такий невеличкий підсумок, так щоб остаточно у цій ситуації поставити крапку. Хоча ось остаточно, я думаю, що все ж таки буде ще під питанням, тому що виникають постійно якісь нові ситуації. А отже, якщо людина знаходиться на самоізоляції, ця самоізоляція дорівнює лікарняному. То е якраз їй мають платити, як е ну скільки вона напрацювала mm -hmm. вже правильно за лікарняним саме. Якщо людина знаходиться на самоізоляції, це прирівнюємо е при як до дистанційної роботи, і то людині все ж таки мають сплачувати 100% зарплатню. Ну, в цілому так. Якщо це самоізоляція і це є страховий випадок, то дійсно людина не повинна, перш за все, що слід зазначити, що вона не виконує трудові функції під час такого страхового випадку, її можуть виплачувати в меншому розмірі відповідно страхові виплати. Якщо людина працює дистанційно, то якщо іншого не встановлено між домовленістю між роботодавцем та працівником, то їй повинні виплачувати розмір 100%. До речі, з приводу домовленостей, це мають бути документально завірені? Так, це повинна бути згода працівника на зміну істотних умов праці там, де визначено. І ця згода вона підкріплюється нормативно правовим документом, наказом керівника установи організації підприємства. Це саме на зміну, що ось людина буде працювати на 50%, ну точніше, отримувати, якщо вона в самоізоляції не працює, правильно? Ну, наприклад, так, вони встановлюють те, що людина працює дистанційно, надомно, і встановлюють, що в неї оплата праці буде відбуватися погодинно. Потім фіксують, скільки фактично вона щось робила в кількості годин і виплачують за фактично відпрацьовану погодинну роботу. Або, наприклад, навпаки, встановлюють відрядну оплату праці. І в залежності від цього, фактично може оплата прирівнюється або до виконано об'єму виконаної роботи, або відповідно до тих умов, які встановлені. Тобто, якщо було 100%, то так може і лишитися. І ось попередньо у нашій розмові пан Дмитро зазначив, що ось одні радіють, так, яким будуть платити 50-60 і не ставлять зайвих питань. А я думаю, що радіти варто тому, коли ви дізнаєтесь щось нове, а особливо коли ви дізнаєтесь більше про свої права. Пане Дмитро, я дякую вам за те, що ви завітали сьогодні. До нас на нашу ранкову програму на всі сто за те, що ви розповіли і внесли таку чіткість і ясність у цю ситуацію. Я хочу нагадати нашим слухачам, що сьогодні до нашої студії завітав юрист Дмитро Слободінюк. Дякую вам, звісно, бажаю вам гарного дня Дякую. і теж пам'ятати про свої права. І, звісно, пам'ятати і про свої обов'язки. Хочу нагадати ще, до речі, нашим слухачам, що на календарі на сьогодні 25 вже вересня, і сьогодні Всесвітній день мрії. Сподіваюся, що всі мрії будуть обов'язково збуватися. Окрім того, нагадаю, що сьогодні з 12.15 ви будете слухати і проінформовані якраз у програмі «Радіодень». це буде суспільно політична програма. о 17.15 так само вмикайте на Українське Радіо Миколаїв на хвилях 92 ефему Первомайську, 105 І, 9. І, звісно, після 20-ї слухайте нашу культурну мистецьку програму Артпростір, де сьогодні ви маєте нагоду почути більше про фотовиставку та творчий шлях фотомисткині, фотографині, слави Посідай. І тож, друзі, в нас насправді дуже багато чого цікавого та актуального, тому обов'язково. Ово, залишайтеся з нами і слухайте своє своє рідне та українське. На цьому завершую програму. На всі 100». хочу нагадати, що для вас працювала Світлана Вовк за операторським пультом Любов та ран. Будьте здорові та мийте ручки з милом. 100% енергії ранку.